Привіт, друзі! Ми починаємо. Росіяни вже не радіють ударам, бо прилітає відповідь. Вони ніяк не вгамуються. Прильоти по сумах в Одесі під ударом опинилася припортова інфраструктура. У нежитловій висоці спалахнула пожежа, пошкоджено будівлю морського вокзалу. На Росії вже давно не насолоджуються картинкою безкарних повітряних ударів по Україні. Прилітає у відповідь і прилітає дуже голосно та точно. Пише Кирило Сазонов. Різниця важлива в тому, що ми не працюємо просто по містах та цивільних будинках, лише військові цілі. У московських аеропортах затримані рейси та працює план Килим. Ніхто не літає. В Санкт-Петербурзі закривали аеропорт і в місті зникло світло після вибуху. Удар у нафтопереробний завод біля аеропорту Курська, а потім в аеропорт про Свастополь та Крим. Взагалі говорити нічого там прилітає з регулярністю потяга метро. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. А ще є рішення США направити Києву ракети атакам. Тому можливо, тобто так, але трохи пізніше, що трохи бісить, буде і Німеччиною затверджено рішення про постачання ракет Таурус. Війна набуває нової якості. Дедалі більше уваги саме ракетним ударам по тиловим об'єктам та використанню далекобійних дронів. Рідна гавань поступово перетворюється на тир, який використовують Сили оборони України для відточування майстерності та тестування нових видів озброєння. Професор кафедри політичних наук УКНУ імені Шевченка політолог Ганна Малкіна розмірковує так: Крим з найголовнішої перлини став мішенню номер один. В ЗЕС реагують спокійно. Я не можу, на жаль, коментувати ці речі приліт по штабу Чорноморського флоту РФ. Я думаю, ті, хто може прокоментують пізніше, тому що і напередодні, і під час, і навіть після операцій, які успішно проводять сили оборони, потрібна певна тиша. Агентура «Ворожений спит» Сказав Юрій Гнат. Спікер додав, що в Криму вже досить неспокійно для окупантів, особливо протягом останнього тижня. Усі сили оборони, всі служби, які працюють спільно, роблять все для того, щоб окупантам було неспокійно у Криму. Таким чином, сили оборони роблять фразу Не хочеться їхати з Криму знаковою для всіх, наголосив Ігнат. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.